багато. 4 роки сюди ходив, курва мать нині за городи. Ніколи назад так ходив. 4 роки сюди ходив, а вони вже її перегородили. Ти не ходив, ти їздив. Я вже і їздив. Ну там ще не вірно, бо молодої нема. Чи не та молода? Сюди попали, чи не попали ми сюди? Ну там відселення би є тут, але може ще раз. Каву просимо сюди, напевно. Є бояри, є мішли, є всі є. Ой, дайте нам гори Божі, Господи Ваки, лишини. Ми будемо вас знати над собою тими. Бояри, ну де то та горівка, бо вже музиканти скінчили грати. Чуєте, то де горівка? Та вони співають «Хочуть горівки». Ми приїхали з горівки, що горівку просто так давати, чи що? Давайте щось, та щось давайте нам. Пару рублів ще може нам всяке. То йдете чи не йдете? Чи то лише на словах так? Ні! Чого? Ну то що руська бесіда? Ми приїхали. Так здалека. Здалека, хоч ви пригубите. А ходіть сюди, кажу. Ви люди гостеприємні, але ви скажіть, що ви приїхали до нас? За молодого. Молодий сказав за це. Приїхали відпочити, поїдемо. Нас велика місія, розумієте? Фотографію наш молодий, чи то так, чи ні? Може, то якась не та молода? Віце, який пай. Вже зізрів. Вже жінки треба, кохання хоче. А руку, руку, ногу, ногу йти з кимось. Ви не даєте такої можливості. Так ми розвертаємося і їдемо. Долари зелені. Так, вони навіть не достане до міста за їм. А як не стане? Не стане. Ми знаємо, що є сюди з нами. Ой, вона приїде. Вона так стріша, вона дуже друга. А зараз? Вона бензин. Зараз. Дає купу грошей. Де? Купу. На Ківа люди вже не ходять. Вона навіть на капці не стане. Як не стане? Де? Та то на колготки. Вона 4. Ми тут не бігаємо до нас. Знаєте, по чому колготки ви? А я прийшла за всі гроші. Тільки гроші, що ми вже готові разом з цією хатою молодості. Молоду це хворо. Ногецьку так, ногецьку так. Пустимо. Такі гроші, як ви нам заплатили, молодої нема. Хоч кусок ноги. Він заплатив по гроші. Гроші туфель, то туфель дорожче коштують, молодої. Дайте їх не гуляти. Ми гуляли до рані. То такі гроші вже відмінили вже їх. Їх вже взагалі нема в обороті навіть. То було колись до тебе. Ну добре, ще разок. І треба подивитися. Музики грають. Як звати молодого? Ви до кого приїхали? До молодого. А ми звіряємо, чи все нормально, чи сходить. Ми ще й не знаємо, чи... Іване, ми в ту хату приїхали, Іване. Ну то що, буде молода, чи не буде молода? Як буде, що не буде, як буде, то багато на рівні. Ого! Розумієте, ми приїхали в ту хату. Ого! Починаємо такое. Камера все пише. Фотографію покажу. Ми вам вживу показуємо. От так ручка. Мамо, тату, то я так чекав, а ви так мене не пускаєте довго. Ти заплатив то за одну руку. Ми не бачимо. Виносьте руку. Виносьте руку нам. Заплатили за руку. То я вам почастив. Не веджу. Безір трохи покращує. Дай сідна, не сідала. Хто яке питання? Тримай. Честі потягнув. Тримай. Він просто на тверезу не хоче гроші давати. Водичку вивимо. Ване, ну кому би сідна покращила з тобою. Хлопці. Thank you.
Файна чи ні? Права люта ходить. Молодий, файна молода чи ні? Давайте. Файна. То треба говорити, побачити. Зір покращився, але слухав. Хочу видіти свою. На халяву і свій солодка. Вибираєш Любашу. Та яку там суму? На 2 гривні, то що мало? Це на 1000, це на 10 тисяч. На 10 і на 1000. На печатка є до неї? Ні, все готово. Просто пік... Чекай, я не показую 1000. Просто пікаєш, ти ходи, все готово. Ні, я... На один крок хіба може ще? Ні, на... назад, напевно. Ключі від хати. Авторічну руки! Ще не пускаю. А за що? Подивіться, яка нас гарна молода. В цій кишені. Все, вже в цій кишені. У мене у двох кишені ще 50 біля. То на потом. Щас бабусиної кишені. Щас на потом. Але я тако. То якісь не наші, то наші доляри. То марковець. А, то там такі другої, так? Ну то добре. Раз так, то ми вам перерізаємо і пускаємо вас. Дай вам Боже. А ще б перерізати? Щось ножиці дерізати? На щастя, на добробут, на хороше життєве, хорошу життєву дорогу, щоб наше подружжя жило добре в злагоді, щоб в них ніколи не було ахілесових п'ят в їхньому подружньому житті. На щастя, на здоров'я, на все найкраще. У нас такий звичай, приймайте наш звичай.